Из-за распространения в Европе китайского коронавируса в Украине введен карантин по всей стране. Его действие начнется с четверга 12 марта 2020 года и закончится он 3 апреля 2020 года. Головним питанням сьогодні, звичайно ж, було питання протидії розповсюдженню на території України коронавірусу. Крок номер один – це запровадження карантину з завтрашнього дня в дитячих, середніх і вищих навчальних закладах. Тобто діти в школу, університети, в садочки з завтрашнього дня ходити не мають. Це запровадження обмежень на організацію заходів культурних, спортивних, масових заходів в Україні в кількості до 200 людей, крім заходів крайньої державної необхідності, засідання, наприклад, Верховної Ради, обласних рад, тобто тих органів, які приймають державні рішення в умовах, в тому числі і протидії розповсюдженню коронавірусу. Сьогодні в Славутичі днем пройшло совіщання. О його результатах розкаже головний врач нашої больниці Ладожів. Тільки що закінчилась нарада міського голови з приводу розпорядження Кабінету міністрів щодо карантинних заходів в Україні. І Славутич приєднується до цих заходів, буде оголошено карантин для шкільних закладів на 3 тижні. Скоріше за все, дитячі садки не будуть підпадати під це розпорядження, але ще поки що остаточно не вирішили. Хорошо, а ми це вводимо, тому що по всій країні ввели, тому що, наскільки я знаю, наші показники достатньо низькі, там, по-моєму, 5-8%. Справа в тому, що так, заходи зорієнтовані на всю країну. На всю країну. Це розпорядження Кабінету міністрів. Тому вони будуть виконуватись у всіх містах, скоріш за все. Що ви порекомендуєте словочанам на цей період? На цей період зберігати спокій, перш за все, не піддаватися паніці. Якщо у вас, у когось із словочан будуть прояви гострої респіраторної інфекції, то звернутися до свого сімейного лікаря. Також хотілося б, щоб словутичани уникали подорожей до країн, де такий вірус розповсюджений. Це зараз країни Південно-Східної Азії і Європа, особливо Італія, північні частини Італії, ну вже і Німеччина, і Франція також вже. Там більше 1000 випадків у кожній країні зареєстровано. Профілактичні міри ті ж самі, що при звичайних гострих респіраторних вірусних інфекціях. Так? Менше контактувати, якщо це можливо. Мити руки, уникати спілкування з хворими людьми. І все, в принципі. А відносно от заболівання ОРЗ у нас теж низький процент? Гострі респіраторні вірусні інфекції зараз на рівні звичайної сезонності. Угу. Тобто, в принципі, ніякої опасності для Славутича це не представляє. Єдине, що якщо хтось привезе, я так розумію. Ну, він так і розповсюджується. Якщо хтось сюди привезе, то, на жаль, це буде і для Славутича актуально. Угу. Насправді, всі ці заходи карантину по країні, вони спрямовані на те, щоб локалізувати, якщо це вже є, і щоб профілактика розповсюдження по країні. Тому в ці заходи зараз і прийняті. І ще раз напомнимо о профілактиці. Якщо ви відчуваєте, що захворіли, дотримуйтесь таких рекомендацій. При чханні та кашлі прикривайте рот і ніс серветкою, медичною маскою чи рукою у ліктьовому згині. Одноразову серветку важливо відразу викинути та помити руки з милом або обробити спиртовмісним антисептиком. Якщо ви погано почуваєтесь, важливо залишатись вдома. Повідомте свого сімейного лікаря та дотримуйтесь його рекомендацій. Але якщо у вас підвищена температура, кашель, важко дихати, тобто ваш стан ускладнився, якнайшвидше зверніться за медичною допомогою. Обов'язково розкажіть про маршрут ваших поїздок, якщо погане самопочуття з'явилось під час чи після подорожі. Бережіть себе! І совет від бабушки Рози із Італії. Якщо хочеться чихати, чихайте в локоть. А якщо вам срочно нужна повязка, її можна зробити буквально за 2 хвилини прямо на кухні.